Вибивати борги із черкащан уже за місяць будуть приватні виконавці. Принаймні, уже 5 осіб із області виявили бажання працювати у цій сфері на приватній основі. Охочі вже склали іспит та отримали відповідні свідоцтва. Про це повідомили в Черкаському управлінні юстиції. Розпочати роботу в області приватники зможуть уже за місяць. Їм, мовляв, лишилося обладнати офіси, виготовити печатку та застрахувати діяльність. Реформа судових стягнень, переконані у ДВС, сприятиме вдосконаленню роботи системи. До слова, така практика уже давно функціонує за кордоном. Система державних виконавців надто перевантажена, перенавантажена. І ми маємо надію, що приватні виконавці заберуть частину проваджень. Від цього у нас утвориться деяка конкуренція. Ми будемо мати якісніше виконання рішень суддів.